Вже четвертий день у Молдові двовладдя. Буквально. В країні два уряди. Старий на чолі з прем'єр-міністром Павлом Філіпом та новий на чолі з Майєю Санду. Блок АКУМ, представницею якого і є Санду, є блоком проєвропейським. І в нинішніх умовах до них в коаліцію вступила проросійська партія соціалістів, яку фактично очолює діючий президент Ігор Додон. Зараз поясню. Справа в тому, що минулих вихідних Конституційний суд Молдови ухвалив низку рішень про розпуск парламенту. Спершу судді вирішили, що для формування уряду в парламентарів було не 3 місяці, а 90 днів. Потім зобов'язали президента Ігора Додона скористатись своїм правом розпуску парламенту. А коли той не відреагував, судді тимчасово відсторонили його від виконання обов'язків та передали повноваження прем'єр-міністру країни Павлу Філіпу. Зазначу, що це вже вшосте судді Конституційного суду тимчасово відсторонюють президента Додона. Та що призвело до такого двовладдя? Який уряд насправді законний? І взагалі, хто зараз може правити в країні? Один з урядів є легальним, і таким урядом є уряд Павла Філіпа. Інший уряд є більш легітимним порівняно з урядом Павла Філіпа, і це уряд Майї Санду. Легальність і легітимність мають ту відмінність, що насправді на боці уряду Філіпа рішення Конституційного суду Республіки Молдова. На боці Санду те, що рішення Конституційного суду Молдови ставиться під сумнів, тому що він своєрідно протрактував 3 місяці як 90 днів. І на боці Майї Санду підтримка крупних зовнішніх гравців Європейського Союзу, провідних держав Європейського Союзу, Російської Федерації і підтримка народу. Як вже зрозуміло, нова коаліція рішень Конституційного суду не визнає і засідає в парламенті. Адже в будівлю уряду нових міністрів не пропускають правоохоронці. Чому не пропускають? За словами експертів, усі правоохоронні структури Молдови підвладні владу Плахотнюку. Він найбагатша людина Молдови і за сумісництвом, увага, президент демократичної партії. Саме тієї, яка і є так званим старим урядом. Якщо керуватися припущеннями моїх молдавських колег, то йдеться про те, що Плахотнюк, по суті, контролює Конституційний суд, як і силовий блок, як і фінансову систему. Часто говорять про те, що Плахотнюк є єдиним олігархом Республіки Молдова, і, відповідно, у нього у Молдові немає ось цього необхідності домовлятися олігархам, як це є в інших сусідніх державах з Молдовою. І тому він має можливість диктувати свою волю, в тому числі і Конституційному суду. Та історія куди складніша. Минулого тижня на молдавському телебаченні з'явилось відео розмови президента Республіки Ігоря Додона з олігархом та лідером Демпартії Владом Плахотнюком і спікером парламенту Андріаном Канду, під час якого Додон розповів, скільки грошей партія соціалістів отримує з Москви, а це, цитую, 600-700 тисяч в місяць, та про варіант федералізації Молдови. Єдине, що зараз, вони звинувачують один одного, Плахотнюк каже, що ідея федералізації висунув Додон. Додон звинувач заявляє, що ідея федералізації насправді висунув Плахотнюк. Але от з'явилося відео, де сидить Додон і диктує там помічнику Плахотнюка конкретну цитату і каже, що це йому запропонував Дмитро Козак, спецпредставник Республіки Росії по республіці по торговим відносинам з Республікою Молдова. Тобто слово пролунало федералізації. Плахотнюк стверджує, що Додон вів із ним переговори впродовж 3 місяців і пропонував провести федералізацію країни взамін на закриття російських кримінальних справ проти Плахотнюка. Але що політична криза в Молдові означає для України? Наша держава – єдина країна, яка межує із Придністров'ям, невизнаною квазідержавою, яка не без участі та підтримки російських військ відокремилась від Молдови ще у 1990 році. На цій території досі знаходяться російські війська. Їх небагато. Та експерти кажуть, що ситуації це не полегшує. Що Україні теж дуже важливо, це утримати під контролем питання федералізації. Тому що у тих матеріалах, які публікували близькі до Плахотнюка канали, йшлося про те, що Додон готовий на федералізацію за моделлю Козака. Модель Козака полягає у збереженні присутності російських військ на території Придністров'я. Модель Козака полягає у асиметричній федерації. Це коли Придністров'я матиме право вето на зовнішню політику
Молдови. І саме небезпечне у цій ситуації, що у молдавському і у російському політикумі вже ходять чутки, тобто насаджується наратив, що якщо ця модель спрацює у Молдові, то її можна буде використати в Україні. Україна на відповідні заяви та політичну кризу в Молдові теж вже відреагувала. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Данилюк заявив, що провів розширену нараду у зв'язку з політичною кризою в Молдові. І в РНБО, цитую, вже проаналізували можливі загрози безпековій ситуації в регіоні, визначили завдання з відслідковування ситуації та можливі заходи реагування у випадку її загострення. Експерти кажуть, що таке рішення є цілком правильним. Не можна ігнорувати того, що відбувається зовсім поруч. Тим паче, коли це може безпосередньо вплинути на Україну. Історію з двома урядами в Молдові супроводжує чимало незрозумілих моментів. До прикладу, Ігор Додон напередодні одному з молдовських телеканалів заявив, що на його життя готували замах. І за інформацією довірених джерел, його замовили дагестанцям через одеське угруповання. Якщо брати логіку, то якщо Додона вже в шостий раз відсторонюють від влади рішенням Конституційного суду, то питання, навіщо його вбивати? Буквально до недавнього моменту Додон розглядався як така далеко не головна політична фігура в молдавському політику. Я думаю, що тут більше політики, ніж право. Це є і своєрідний піар, хоч і намагання відволікти увагу, прикути навпаки увагу до себе, побачити, представити себе в якості жертви. Чи сядуть в Молдові за стіл переговорів два уряди, чи краще сказати їх лідери, поки не зрозуміло. Адже навряд хтось добровільно відмовиться від влади. Та зрозуміло одне – Україні не можна випускати з поля зору ситуацію, а пильно стежити за її розвитком. Адже прийняті рішення в сусідній державі можуть дуже сильно відбити. Тися на подіях в Україні.